Я Тетяна Даниленко, програма «Бугунь» в прямому ефірі. І розпочинаємо з кримських новин. Свіжі, на жаль, не дуже приємні звістки. Окупаційний суд у Криму продовжив термін перебування у СІЗО заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріману Джелялову. Йому продовжили арешт до 23 січня 2022 року. Також зазначено, що самого голови Меджлісу на засіданні суду не було, його не доправили. Йому продовжують психіатричну експертизу в спеціалізованій лікарні. Я нагадаю, що окупанти інкримінують Джелялову здійснення диверсії на газогоні чи причетність до здійснення диверсії. І йому загрожує 15 років за ґратами. Ми продовжимо стежити за цією ситуацією. Якщо будуть свіжі повідомлення з Криму, звичайно, будемо про це говорити. Ну і до найбільш актуального на цей момент в Україні. Отже, про ковід. Голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги і медичного страхування Михайло Радуцький заявив, що є підозри, що проблеми з дефіцитом кисню в медичних закладах України можуть бути пов'язані з диверсією. Отже, минулої доби було зафіксовано 26 071 новий випадок зараження коронавірусом, одужало 10 006 пацієнтів, ще 576 померло. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. Показник добової захворюваності став рекордним з початку пандемії. Ну, а з нами на прямому зв'язку перебуває депутат від «Голосу» і екс-заступник міністра охорони здоров'я Ольга Стефанішина. Пані Ольго, вітаю вас. Чи чуєте? Добрий день. Добрий день. Чую. Наскільки вірите заявам Радуцького? Справді могла мати місце диверсія, чи йдеться про якісь спроби приховати, скажімо, недбальство, можливо, влади? Ну, наскільки мені відомо, є два великих заводи, які одночасно майже пішли на якісь профілактичні роботи. Щодо диверсії я стверджувати не можу остаточно, оскільки я думаю, що має бути проведене якесь певне розслідування. Проте дуже дивним виглядає дійсно той факт, що саме в розпал ковіду, коли в нас є величезні проблеми і потреба в кисні, раптово ці заводи йдуть на профілактику. Я думаю, що в принципі вже за майже 2 роки пандемії влада мала би якимось чином забезпечити можливість людей отримувати кисень. Я розумію, що зараз дуже багато людей хворіє і це надважка задача. Проте абсолютно очевидним є те, що влада мала би бути готовою до такого виклику. Але, на вашу думку, наскільки адекватно організовані зараз заходи держави для того, щоб нові хворі не з'являлися, зокрема на вокзалах, на транспорті? Як ви оцінюєте оці нові заходи? Ось у нас Київ входить з понеділка в червону зону. Так. І очевидно йдеться про те, що вакцинація, на жаль, поки що не дає, немає необхідних цифр вакцинації для того, щоб столиця, головний діловий центр країни не йшов. Дивіться, перше, що хочу сказати, це закид фактично до правлячої монобільшості, до президента України в тому, що не може Міністерство охорони здоров'я очолювати вже який в нас 4-й міністр за час пандемії, тому що і частина з цих міністрів були або некваліфіковані, або просто схильні до корупційних дій. Внаслідок цього ми завжди не готові до нових викликів. Це по-перше. По-друге, Україна на півроку пізніше взагалі почала вакцинацію масштабну, тому що ще в грудні цивілізовані країни почали вакцинувати своїх громадян, а Україна фактично лише влітку. У нас просто не було вакцин. Можна, звичайно, казати, що це недбальство попередників та Максима Степанова і так далі, але цього можна було би запобігти, не призначаючи таких людей на посаду. Це перше. І друге, вже зараз
зараз я більше розумію, що ситуація в міністерстві і чинний міністр, він дійсно робить багато для того, щоб люди вакцинувалися. В нас немає проблем з вакцин. Всі вакцини є якісні, ефективні і безпечні. Доступ до вакцин є в кожному куточку майже України. Тобто не проблема, нібито піти провакцинуватися, але я думаю, що дії, які сьогодні запроваджуються щодо певних обмежень для невакцинованих громадян, вони мали би вводитися раніше для того, щоб люди мотивувалися йти вакцинуватися ще влітку. Зараз у нас вже є рекорди, дійсно, по 300 тисяч людей отримують щеплення на день. Це в 3 рази більше, ніж, наприклад, там в серпні-вересні за день. Але ми зараз маємо цей бум уже в момент, коли, ну я так скажу, знаєте, хата горить. Тобто люди помирають по 500-700 людей на день. Цього можна було би запобігти, якби раніше вводити різні заходи для того, щоб мотивувати людей. Ну і це дійсно призводить до того, що сьогодні важко просто вистояти чергу, записатися на вакцинацію, бо є великий попит. Ну і є деякі факти, скажімо так, не те, що перешкоджання вакцинації, але цілеспрямована кампанія зі зриву вакцинації, роздаються листівки, з'являються нові акаунти у соцмережах, які закликають людей не ризикувати власним здоров'ям і не вакцинуватися, поширюють різні дезінформаційні меседжі. Чи достатньо, на вашу думку, влада робить для того, щоб купірувати подібні, скажімо так, психологічні атаки? Ну, треба розуміти походження цих меседжів, і велика їхня частина, вона є частиною інформаційної війни Російської Федерації проти України. Вже доведено, що з 2017 року Російська Федерація активно веде антипропаганду вакцинації, роздмухуючи фейки про вакцинацію. Це робиться і, зокрема, зараз у нас вже є випадки, коли Служба безпеки України знаходила ботоферми на території України, які управлялися з боку Російської Федерації. Для чого це робиться? Для того, щоб в Україні було невакциноване хворе населення, щоб люди помирали. І, власне, поки що, на превеликий жаль, ця мета досягається. В цьому випадку Україна має діяти набагато більш активно і агресивно, я навіть скажу, щодо інформаційної кампанії. Цього не відбувається, і дійсно інформації все-таки для людей, очевидно, замало. Є багато питань, на яких немає відповіді. Ну, от тільки зараз у нас є певні державні кошти, були виділені лише восени цього року на інформаційну кампанію державну щодо пропаганди вакцинації. Тому я не вважаю, що зараз зроблено достатньо, і ми бачимо це по кількостях щеплень і тому, як люди, фактично люди мотивуються лише обмеженнями, а має бути паралельний процес і дії щодо обмежень невакцинованих громадян, і дії щодо інформування і мотивації їх йти вакцинуватися. Нам, на жаль, не доведено жодного суду стосовно тих осіб, які поширювали дезінформацію, або поширювали листівки, або що. Поки що в Україні не було. Більше того, прем'єр говорить про те, що там не вакцинуватися – це нормальний вибір людини, і ми не можемо нікого нічого змушувати. Мовляв, все це не підпадає під жодну статтю Кримінального кодексу. Можливо, варто вам, депутатам, впроваджувати якісь законодавчі зміни для того, щоб зупинити цю хвилю? Ви знаєте, уже я вважаю, що є достатньо заходів, які мають мотивувати людей вакцинуватися. Тому що, якщо, наприклад, рік тому ми всі сідали на карантин і в нас не було жодних опцій йому запобігти, то сьогодні вакцинація – це є таким ключиком до нормального життя. Це очевидно вже для всіх країн світу і для України.
Єдине, що, наприклад, в усіх постановах уряду народні депутати не потрапили в ці переліки, і ми зареєстрували постанову. Я думаю, вона буде проголосована наступного пленарного тижня про те, що Верховна Рада також має стати безпечним простором, і туди будуть пускати депутатів лише з сертифікатом про вакцинацію, одужання або з ПЛР-тестом. Ну, наскільки я розумію, то позачергове засідання на цю тему має відбутися наступного вівторка. Його анонсували в фракції «Слуга народу», правлячій монобільшості. За вашими оцінками, яка кількість народних депутатів проголосує за відповідне рішення і чи буде там необхідна кількість голосів? Наскільки мені відомо, з засідання Комітету з питань здоров'я нації, де ми розглядали цю постанову, був присутній і представник Міністерства цифрової інформації і пан Корнієнко. Підготовка до цього процесу є досить серйозною, тобто Верховна Рада готується до технічного впровадження цих рішень, перевірки цих сертифікатів, працюють з пунктами пропуску, планують, як це буде відбуватися, тому з усіх цих кроків я роблю висновок, що монобільшість все-таки дасть необхідну кількість голосів. Ми в групі «Справедливість», до якої я належу, звичайно, будемо голосувати за. Інша частина вашої фракції, за вашу інформацію, як голосувати? Мені невідома позиція іншої частини фракції «Голос». До слова, хто все-таки буде наступного тижня лідером вашої фракції? Минулого тижня спікер Стефанчук оголосив про відсторонення від посади лідера фракції Ярослава Железняка. Хто буде наступним і чи залишиться Железняк? Я хочу сказати, що лідером фракції «Голос» вже давно не є Ярослав Железняк. Ця людина вже півроку не збирає навіть елементарних засідань фракції, і дійсно 11 депутатів, а це більшість фракції «Голос», має окрему групу «Справедливість». Ми давно написали листа на пана Разумкова, що Ярослав Железняк порушує регламент Верховної Ради, він порушує закон, оскільки вже рік майже обіймає 2 посади керівні: голови фракції і першого заступника комітету Верховної Ради. Це порушення. Одна людина не може обіймати 2 такі посади. Але попередній спікер Разумков навіть нашого листа з трибуни парламенту відмовлявся зачитувати, бо є дружні стосунки з паном Железняком, на превеликий жаль. Тому я сподіваюся, що вже з тим фактом, що ця інформація була зачитана з трибуни Верховної Ради, пан Железняк і формально вже складе свої повноваження. Щодо очільника нашої фракції, зараз нею є виконуючий обов'язки Олександра Устінова. Це тимчасове рішення. І я закликаю колег з того боку також проявити конструктив, зібратися на фракцію наступного тижня і провести демократичні вибори керівника нашої фракції, який з'єднає нарешті наш колектив. Даруйте ще невелике уточнення стосовно постанови про заборону невакцинованим відвідувати Раду. Чи йдеться там лише про депутатів, чи про помічників депутатів, журналістів і так далі йдеться також? Так, там, як я вже сказала, ми хочемо створити безпечний простір, в тому числі і в Верховній Раді, і тому це стосується всіх, хто буде перетинати подвір'я Верховної Ради, в тому числі і працівників апарату, помічників, журналістів і просто відвідувачів. Гаразд, дякую вам. Ольга Стефанішина, екс-заступниця очільниці МОЗ, була з нами на прямому зв'язку, працювала в часи Уляни Супрун, зараз депутатка фракції «Голос». Ну, а з нами на прямому зв'язку зараз найближчим часом має з'явитися експерт з енергетичної безпеки Олександр Харченко, з яким ми обговоримо не менш актуальні газові проблеми. Отже, пане Олександре, вітаємо вас. Чи чуєте нас? Так, чую, доброго дня. Чудово, ми вас чуємо і бачимо. Отже, розпочинаємо зі свіжого рішення НКРЕКП стосовно непродовження дії заборони на експорт електроенергії з Росії і Білорусі. Що це означає, як це розуміти? Ви знаєте, цього року підготовка до опалювального сезону дуже складна історія через те, що це не українська складна історія, вона складна історія у всього світу.
Бо через певні, я б сказав, прорахунки Комуністичної партії Китаю, Китай сьогодні працює по світу як пилосос, який висмокчує вугілля і газ буквально з усіх кінців, де тільки може. І результатом стало, по-перше, шалене зростання цін і на вугілля, і на газ, а по-друге, реальні проблеми з їх доступністю. І ці проблеми торкнулися багатьох країн Європи, і в тому числі України. Тому сьогодні ситуація є достатньо складна, і наскільки я розумію, цей крок, себто яке фактично це надання дозволу на те, щоб імпортувалося в певній формі електроенергія до України, це таке, ну не знаю, можливо, завбачливе ставлення уряду до того, що реально і фізично запаси вугілля є занадто малими, газ є фантастично дорогий, і в цій ситуації імпорт електрики з Білорусі виглядає як одне з можливих рішень. Імпорт з Росії, наскільки, на вашу думку, адекватно буде сприйнятий, як буде сприйнятий суспільством, ну і політикумом? Мені здається, що про імпорт з Росії йтися не може в принципі. Так чи інакше, ми воюємо з Росією, ми у фазі війни, і гарячої на фронті, і холодної дипломатичної в Європі, і в Америці. І я не бачу, як мені здається, знаєте, такої моральної можливості для України імпортувати електрику з Росії. Ну, ми ж правильно розуміємо, що формально це електрика з Білорусі, але фактично вона може бути російською. Ні. Технічно Білорусь сьогодні дуже профіцитна країна. Вони нещодавно запустили додатковий атомний блок, і в них реально величезний профіцит електроенергії. Угу. Гаразд. Тоді про опалювальний сезон, який розпочався цього тижня, влада уклала меморандум про те, що Нафтогаз або, скажімо, з місцевого податку буде перекриватися, скажімо, той лаг в ціні, який утворюється внаслідок, що ціни для побутових споживачів зафіксовані, і поки що, чи є підстави вірити в те, що до кінця опалювального сезону вдасться витримати для споживачів ту ціну, яка була обіцяна центральною владою? Ви знаєте, в мене нема жодних сумнівів, що ціна буде витримана. В мене, судячи з того, що я бачу і чую, є повна впевненість в тому, що уряд це зробить. Але в мене є величезні сумніви щодо того, а що далі. Бо головна проблема не в тому, витримає уряд зараз чи не витримає цю ціну. Витримає. Це вольове рішення, прийняли, значить будуть витримувати. А тепер питання, а що буде наступного сезону? Коли ми вийдемо з цієї зими з абсолютно пустими сховищами, без газу, це гарантовано. Щоб, як би там не розвивалися події, гірше чи краще, сховища будуть пусті. Треба закуповувати знов газ. І гаманець в Нафтогазу теж буде порожній, наскільки ми розуміємо. Абсолютно. Нафтогаз не матиме грошей зовсім, тому що фіксована ціна, і навіть якщо люди і компанії сплачуватимуть 100%, це все одно означає для Нафтогазу, що грошей нема. І навіть якщо ринок прийде до тями, а всі експерти сходяться на тому, що зараз тенденція стане значно кращою і ціни підуть на рівень десь $250-300 за 1000 кубометрів газу, то все одно це означає автоматично, що у Нафтогаза грошей на закупку газу в достатній кількості на наступний сезон точно немає. І от тут уряду прийдеться або дофінансовувати Нафтогаз безпосередньо грошима, або шукати якісь інші виходи. І 100%, що отримати якісь пільгові ціни, я не можу уявити собі, за рахунок яких грошей це буде відбуватися. А ось дивіться, в середині вересня Отто Ватерлендер, екс-виконавчий директор НАК «Нафтогазу», ідучи зі своєї посади, таку в українській політикумі, в суспільство кинув розжарену кулю, яка викликала справжню пожежу, заяву про те, що газ внутрішнього видобутку коштує приблизно 1 гривню, а не 11-13, як це є на ринку. Відповідно, є дуже багато інсинуацій на
цю тему. Ну, а Вітренко, очільник «Нафтогазу», говорить про те, що газ внутрішнього видобутку – це абсолютно дотаційна історія. І, по суті, на нього витрачають кошти з транзиту газу. Що з власним видобутком? Яка проблема з тим, щоб його наростити? І в світлі от всіх цих обставин, про які ви щойно згадали, чи буде можливість у нас наступного року нарощувати внутрішній видобуток? Ви знаєте, якщо говорити про горизонт року, то точно ні. Відповідь 100% ні. Я думаю, що пан Ватерленд, коли казав про 1 гривню, він мав під цією собівартістю в 1 гривню виключно ситуацію, коли скважина вже пробурена, з неї йде газ, і його отримати, ну, дійсно, можливо, це мова саме про 1 гривню. Але коли ви візьмете до уваги, що треба бурити нові скважини, коли ви візьмете до уваги, що треба розвивати видобуток, то це точно не 1 гривня, це значно більші інвестиції. І питання в тому, що ще їх не можна зробити швидко. І знаєте, от часто я чую від людей, які в політичних якихось колах, вони кажуть: о, в нас вже не найбільші запаси газу, а чого це ми не розвиваємо власний видобуток? А все дуже просто. От подивіться, всі найбільші компанії світу працюють в країнах а-ля Сирія, Ірак, Нігерія. Вони утримують там приватні армії для того, щоб захищати свої скважини. В прямому сенсі армії, озброєні, в великій кількості люди охороняють скважини. Чому? Дуже просто. Там на 700 метрів на кілометр пробурив скважину, і у тебе газ чи нафта пішли. А в Україні вам треба пробурити 6 кілометрів. В Україні вам треба пробурити 7 кілометрів. І не факт, що щось піде. Тому що недостатньо проведена розвідка, ще багато чого треба зробити для того, щоб мати гарантію, що видобуток щасливо відбувається. Тому українська ситуація з видобутком газу, вона доволі непроста. І зовсім не така однозначна, як нам кажуть: от давайте тут швидко піднімемо видобуток. Навіть якщо багато інвестувати, навіть якщо дуже старанно працювати, то мова про те, щоб збільшити видобуток на відчутні розміри, сектор на 4, на 5 мільярдів кубометрів, так, щоб це дійсно впливало на газовий баланс країни, то мова йде про 4-5 років щонайменше. Мова йде про буріння на шельфі і буріння масове, якого Україна сама по собі взагалі не може зробити, не вміє, не має технології знань. І мова йде про нові родовища на суші. І там теж все непросто, тому що вони розташовані досить близько до лінії бойових дій. І там, якщо багато людей, мабуть, пам'ятають Слов'янськ, то оце приблизно те місце, де треба зараз бурити для того, щоб на суші нові родовища знаходити. І там дуже непроста територія. Тому, коли кажуть про внутрішній видобуток, що це нібито просто привезли обладнання, поставили і є вам щастя, ні, все дуже непросто, все дуже дорого. На шельфі Туреччина пробурила 81 суху скважину, і тільки у 82-й скважині, витративши за 400 мільйонів доларів, Туреччина отримала хоч якийсь газ. Тому жодних гарантій того, що ми швидко і ефективно отримаємо збільшення видобутку навіть за дуже старанної роботи, немає, не існує. А чи всі ліцензії, які видавалися на видобування, були адекватно використані? Адже є думка, що віддавалися якимсь пов'язаним з росіянами компаніям, вони навмисно їх не розробляли, там притримували і так далі. Можете підтвердити чи спростувати цю тезу? Ви знаєте, такий ефект теж є. І є певна кількість наземних ліцензій, які роздані були в часи Януковича компаніям відверто афільованим або з корупціонерами, які думали, що вони просто перепродадуть ці ліцензії, а вони чорні ці ліцензії, їх ніхто купляти не хоче. Або дійсно росіяни їх брали саме в розрахунку ніколи не дати розробляти ці родовища. Але, на жаль, таких, по-перше, вони все ще не повернуті. І повернути їх теж, судячи з усього, ще займе час. А по-друге, на них теж треба час на те, щоб почати збільшувати видобуток. Все одно мова піде про рік, часом про 2. Це не те, щоб ви махнули чарівною паличкою і все відбулося. Угу. І ще от такий нюанс. Річ в тім, що меморандум діє для побутових споживачів, нас з вами, але він не діє для промисловості. Відповідно,
ціна, яку ми не доплатимо, той лаг в ціні, не доплатимо в платіжках, ми, по суті, доплатимо за продукти, за будь-що насправді, тому що ціна газу закладена практично от в усьому. Так? Яке зростання, яку інфляцію, можливо, ви прогнозуєте в зв'язку з цим? Чого взагалі очікувати? Ну, ви знаєте, я не є макроекономіст, тому мої прогнози, можливо, в цій сфері не так багато коштують. Але з того, що я бачу, то мова може йде про те, що 3-5% будуть додані до вартості всіх товарів автоматично тим, що енергоносії здорожчали. Це природній процес, коли у вас різко збільшилися ціни, коли у вас відбулося значне подорожчання енергоносіїв, то це 100% дає ехо на всі товари просто з затримкою в пару місяців. Пане Олександре, якщо можна, залишайтеся з нами на зв'язку. До нас долучиться також іще один експерт, екс-заступник голови НБУ пан Савченко. Вітаю вас. Чи чуєте нас? Доброго дня. Так, на жаль, мені здається, що він нас не чує. Також експерт, який часто коментує енергетичні питання, якраз можемо запитати з точки зору макроекономіки, от справді 5% додавати до всіх цін чи більше. Пане Савченко, вітаю вас. Добрий день. Так, Олександр Савченко з нами на прямому зв'язку. Ми з вашим тезкою, паном Олександром Харченком, дискутуємо про те, власне, ось меморандум, який діє щодо побутових споживачів, такого меморандуму для промисловості не існує. Промисловість платить ринкову ціну за газ, яка зараз, ми знаємо, є досить високою, фантастично високою, як зараз говорять в пресі. Виходить, що побутові споживачі заплатять трішки менше в своїх платіжках, але змушені будуть платити все одно за газ, купуючи будь-які продукти, будь-що, тому що ціна газу закладена буквально в усе. От пан Олександр Харченко стверджує, що можна докидати сміливо до ціни будь-чого плюс 5%. Які ваші оцінки, наскільки зросте інфляція, наскільки зростуть ціни на все в 2022 році або ось найближчим часом? У мене трошки інша точка зору, що, як це не дивно, інфляція в наступному році буде менше, ніж в цьому році. Це перше, незважаючи на продовження зростання цін на нафту і на газ. Але дивіться, в чому головна проблема, що не лише за газ будуть платити підприємці, підприємства, малий бізнес, але і за тепло. А це одна з головних витратних статей в бізнесі, наприклад, кінотеатрів, ресторанів, салонів краси. У нас і так ціни на тепло, на опалення, яке неефективно, повторюю. КПД нашого опалення приблизно 40% від світового стандарту. Тобто ми платимо за 100%, отримуємо 40% тепла лише. І отут я бачу великі проблеми. Не все можна закласти в ціну, тому що просто товар перестануть купувати послугу. Це означає, що менше людей будуть дивитися фільми, менше людей буде ходити до інших закладів, де вони отримують послуги, наприклад, займатися спортом. А це приведе до банкрутства великої кількості таких підприємств. Уже не через коронавірус, але там теж є проблема, а через дуже великі витрати на тепло. Не лише на газ, повторюю. Газ конвертується в тепло для киян, львів'ян і інших міських мешканців. І оце величезна проблема. Я не знаю, який процент бізнесу збанкрутіє. Мої оцінки такі, якщо ціни дійсно будуть на рівні 40-50 гривень, то можна сміливо розраховуватись, що десь 20-25% бізнесу закриється.
тому що люди не зможуть оплачувати високі ціни на послуги. А це дуже небезпечно. Ми втратили під час коронавірусу десь 15-20% робочих місць, можемо втратити ще. І тому завдання місцевої влади піти на зустріч бізнесу. Ну, що я пропоную? Я пропоную, щоб трошки зменшили апетити київські власті, львівські, харківські, зменшили плату за землю і за нерухомість. Тому що отопити цю нерухомість буде вже фантастично дорого. Це більше, ніж інколи це буде більше, ніж надходження від бізнесу. Наприклад, маленька майстерня, яка ремонтує автомобілі, да? Вона платить там за 100 метрів 3 тисячі гривень плату за землю і за нерухомість. Це бізнес. А ще треба платити за тепло, за електрику. А доходів нема. І тому є така можливість у місцевій владі, менше корупції, менше ідіотських якихось проєктів. Наприклад, я от проїжджаю через Лесю Українку щоденно. Там кожний місяць нові приколи. Забори ставлять, забори знімають. Сажають рози, викорчовують рози, сажають кусти. І відмивається на цьому величезна купа грошей. І от треба поставити себе на місце бізнесу і припинити таку діяльність. І повторюю, я би в 2 рази зараз би скоротив на цей сезон збор грошей за землю і за нерухомість з бізнесу. І це дозволить вижити бізнесу. А місцевій владі отримати більше податків, і центральній владі більше податків. Ну от що я можу сказати. Не все піде в ціни. Багато піде в банкрутство. Тобто це поглиблення таке економічної депресії, по суті. В нас так і не відбулося зростання економіки, яке б компенсувало коронавірусне падіння. І падіння перед тим, так, виходить, що ці тенденції посиляться. У нас трошечки зростання відбувається, але воно дуже хлипке. І якщо ми зараз ударимо по бізнесу, а дивіться, у нас же там ще закони якісь драконівські по малому бізнесу, ніби борються з олігархами, да, збільшити ренту на руду, а під ударом малий бізнес, який має платити за землю ще більше. І зараз зростання, за моїми оцінками, десь між 2 і 2,8% на цей рік. Це дуже мало, порівняно з Штатами, з Європою 5-6%, Китаєм 9%. Ми, саме бідна країна, відстаємо від найбідніших країн інших. Тому що зростання неадекватне. І я от що боюся, що такими непрофесійними діями ми можемо навіть оце малесеньке зростання зруйнувати. І в наступний рік війти вже з падінням ВВП. Ну, що, на мою думку, буде катастрофічно не лише для українців, але й для влади. Тобто з метою самозабезпечення, самозбереження влада має піти на зустріч бізнесу. Трошки схаменутися, свої апетити трошки зменшити на ресурс. І я хотіла б Олександра Харченка долучити з приводу наших глобальних планів. Як відомо, ми в 23-му році повинні вже перейти на фактичну незалежність від російських, в першу чергу, енергоносіїв. І такі плани уряду офіційно задекларовані. Хоча цього року ми запропонували Росії зменшення ціни на транзит наполовину фактично. Поки що ми не розуміємо, наскільки серйозно розглядає нашу пропозицію Росія. Що ви можете сказати стосовно наших глобальних енергетичних планів? Чи вдасться їм здійснитися? Давайте розпочнемо з останнього, тому що не зовсім правильна інформація, як на мене. Пропозиція, яку зараз дискутують, це пропозиція про знижку на додаткові обсяги транзиту. Додаткові до тих 45 мільярдів кубометрів, які сьогодні за контрактом сплачуються, хоча і не прокачуються «Газпромом». І ця пропозиція озвучена українським урядом саме в контексті газової кризи в Європі, коли Путін заявляє, що
він не хоче використовувати українську газотранспортну систему через її дороговизну. То в цій ситуації я впевнений, що пропозиція, яка зроблена, вона правильна і своєчасна. Інша справа, що, наскільки я знов-таки знаю, вона не прийнята Росією, і Росія все одно не збільшила поки обсяги прокачки. Хоча от саме сьогодні розійшлася новина, що пан Путін на нараді в «Газпромі» сказав, що з 8 листопада «Газпром» має збільшувати обсяги прокачки до Європи, але поки не зрозуміло, як саме це буде здійснено, і поки не зрозуміло, чи «Газпром» вперто намагатиметься все-таки обійти українську газову систему і скористатися іншими шляхами, чи природньо нарешті відновить транспорт через Україну. Це дуже складна комбінація, дуже складна дискусія і для Європи, і для України. І тут потрібна сильна і розумна позиція української влади, і так само сильна і розумна позиція всіх наших партнерів в Європі та і США. А тепер, що стосується 2023 року, коли в нас за планом технічних дій має статися синхронізація української електричної мережі з європейською. Так зване приєднання до ІНСОІ. ІНСОІ – це, власне, назва об'єднаної європейської енергосистеми. Так от, технічно Україна абсолютно готова до цього приєднання. Технічно Україна дуже добре оцінена європейськими експертами. Я безпосередньо працюю з певною кількістю з них і знаю напряму про те, що наша енергетична система абсолютно визнана такою, що може і має працювати об'єднано з європейською, що відкриє для української енергетики величезний додатковий ринок і величезні додаткові можливості. Але з іншого боку, нам ще треба проробити певне домашнє завдання, виконати в регуляторній частині, в законодавчій частині. Ще є багато роботи, і знов-таки від української влади залежить успішність цієї роботи. Ми маємо сигнали з Європи, що нас чекають, але маємо і довиконати певні речі в Україні для того, щоб успішно приєднатися. І ще, пане Олександре, таке питання. Ви не раз говорили про те, що, я бачила ваші коментарі в пресі, про те, що дуже багато що залежить від того, яка буде зима, оскільки наші сховища мінімально заповнені. Я розумію, що восени питання прогнозу погоди – це завжди політичне питання, і для того, щоб сказати, що там зима буде холодною, я знаю, що росіяни проводять цілі спецоперації в світових і в українських медіа, тому що в цей момент якраз активні часто відбуваються закупівлі урядами різних країн, не тільки українського. Ось, які от ваші прогнози на випадок, скажімо так, холодної зими, що в лютому закінчується газ і ми повинні будемо докуповувати, чи от які ви моделюєте сценарії майбутнього на цю зиму? Дійсно, що добре, зараз іде активна робота по тому, щоб розширити з'єднання української газотранспортної системи з європейською. І йде дуже активний діалог зі словацькими партнерами, тому що саме там технічно ми можемо відносно просто і швидко збільшити потужність нашу до закупівлі газу з Європи. І ця робота ведеться, що мені особисто дуже добре знати, тому що інакше ми дійсно могли б мати певні обмеження в постачанні газу з європейського напрямку. Але це все одно більша робота, ніж просто робота України. Сьогодні ця ситуація, яка склалася на ринках газу, сьогодні увага всіх європейських урядів до цієї теми прикута, і всі шукають вихід з становища, яке склалося, з цим фантастичним рівнем цін, з цим недостатньо високим рівнем зберігання в європейських сховищах. Тобто всі європейські уряди над цим працюють. І я сподіваюся, що спільне європейське рішення, частиною якого буде і Україна, допоможе спокійно таки пройти цю зиму. Я ж так розумію, що завдання України забезпечити яким чином, Росія нам заблокувала так званий віртуальний реверс, нам потрібно забезпечити реальний реверс якимсь чином найближчим часом. Чи я помиляюся? Він значною мірою в нас і працює, це не те, щоб в нас не було нічого. Тут питання виключно в тому, щоб він ефективно працював і далі, і ми маємо його трохи розширити
тій частині, де ми з'єднуємось зі словацькою газотранспортною мережою. І от в Олександра Савченка, якщо можна, на таке напівполітичне питання. Дивіться, вчора в Молдові є серйозна енергетична криза, і вчора Financial Times написали про те, що в переговорах з Молдовою Росія висуває пропозицію для того, щоб відновити прокачку газу, постачання газу за низькими цінами, пропонує їй змінити, по суті, угоду про асоціацію з Європейським Союзом. На вашу думку, якщо Росія вийде на Україну з такими ж пропозиціями, Україні варто погоджуватися, не погоджуватися, і взагалі, які це відкриває, власне, все перспективи? Якщо нам конче потрібен буде газ, буде холодно, от що тоді? Ну, дивіться, нам треба більше працювати з конструктивними пропозиціями. Зараз у нас, на мою думку, деструктивна пропозиція не пускати газ через Північний потік-2. Але як економіст я знаю, що якщо вже було витрачено 10-12 мільярдів доларів на будівництво цього газоводу, нічого не заважає витратити ще 1 мільярд на лобіювання цього процесу, і газ піде. Тобто тут нічого не можна зробити. Тому що цінності, навіть західні цінності, завжди поступаються матеріальним інтересам. А дуже багато людей на Заході ще більш падкі на матеріальні інтереси, ніж українці. Хоч нас в цьому звинувачують. І тому ми маємо висунути контур ідею. Ну, наприклад, таку. Добре, ви 40 прокачуєте через нас. Давайте ми таку формулу застосуємо, що ми, Україна, погоджуємося, а разом з нами і Німеччина, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, на таку формулу. На 1 кубічний метр прокачки через Північний потік-2, 2 кубічні метра через українську газотранспортну систему. Ну, бачите, це вже від тотального нігілізму до конструктивного підходу ми робимо крок. А далі будемо торгуватися. І я от намагався вже півроку таку формулу десь запустити у світ, у міжнародне співтовариство, але півроку недостатньо. І думаю, що навіть би Путін задумався, а що, чорт побери, так, чи можуть взагалі не пустити Північний потік-2, а так ми запрацюємо, ну добре, тим українцям дамо рік-два ще часу подихати. Але нас би це теж врятувало. Якщо, звичайно, ми ці 2-3 роки використаємо конструктивно, тобто на зменшення споживання газу радикальне, у нас є всі ресурси, і на збільшення видобутку газу у нас теж є всі ресурси, не вистачає лише інтелектуальних, організаційних, політичних. І все в наших руках. Тобто я би так ставив питання, а не міняти нашу угоду з Євросоюзом під тиском Росії. Тому що Росія каже, так, прогнулася Україна, тоді і Захід прогнеться. Він і так на рівні окремих суб'єктів, навіть опортуністичної політики Німеччини це вже робить. І тому ми не маємо права іти на тотальні наші поразки. Але ми маємо зробити якийсь крюк такий, розумієте? Негатив перетворити на позитив. На стратегію він-він. Вигідно же Путіну щось качати, щоб не ржавіла та труба клята. І ми маємо отримати зиск, і Німеччина збереже обличчя, і Сполучені Штати скажуть, ну от бачите, конструктивна формула, давайте так працювати. Ну, це моя точка зору стосовно Північного потоку-2 і української системи. А молдавани, звичайно, вирішать свої проблеми, тому що вони маргінальні. В межах похибки іде постачання газу для Молдови. І я думаю, і ми правильно робили, що кажемо, що будемо підтримувати. Ну і Європейський Союз, я думаю, не залишить цю маленьку
країну поза увагою. Так, ну тим більше йдеться про мільйони, а не мільярди, як в українській ситуації. А ось, пане Олександре Харченко, я маю на увазі, що ви думаєте про радикальне зменшення споживання? Тому що є заяви Банкової про те, що газу вистачить до кінця опалювального сезону. Він буде за дешевими, за низькими, точніше, цінами, 7 з копійками. Не хвилюйтеся, все добре. І от сигналів від влади про те, що потрібно скорочувати споживання, не кочегарити там, де є можливість не кочегарити, взагалі немає. Так, ну ми розуміємо політичні ризики для кожної влади з цим там газом. Ну але все-таки, чому Україна досі, скільки років у нас уже є газові кризи з середини нульових років, не переходить на режим радикального скорочення хоча б побутового споживання? Я не кажу про промисловість. Ви знаєте, я з вами, по-перше, не погоджуюсь, що Україна не скорочує споживання, тому що в період 14-го, 15-го, 16-го років ми дуже значно скоротили споживання. Ну, внаслідок, перш за все, падіння промисловості. Ні, абсолютно ні. І падіння населення ми втратили. Ви знаєте, ну, я би, якщо можна, я донесу позицію, а колега має специфічну точку зору, я ж не можу його переривати. Так от, в період з 14 по 16 рік у нас фактично скоротилося споживання газу на 40 мільярдів кубометрів на рік. Ми ввійшли в цей період зі споживанням 72 мільярди, сьогодні в нас приблизно 31. І на такий рівень ми вийшли вже у 16 році. Це, звісно, приблизно половина цього скорочення відбулася через скорочення промисловості, але все інше було скорочено в тому числі в побутовому секторі, в тому числі в комунальному секторі, і там теж сталося значне скорочення обсягів споживання. Тому коли українці відчувають, що по їх кишені ціна газу, тепла чи електрики б'є, вони дуже швидко здатні скоротити споживання. Але, на жаль, останні 2 роки я знов спостерігаю тенденцію не підтримувати тих, хто дійсно цього потребує, не давати адресну субсидію, не надавати поміч і допомогу тим, хто не заробляє достатньо грошей, а таку тенденцію давайте зробимо тарифи низькими для всіх. Це стратегічна помилка, яка буде виправлена вимушено, тому що система так не працює довго, просто грошей не вистачить. Але вона зараз знов грає. Через певний період гроші в державі знов закінчаться, і знов ціни повернуться до нормальних ринкових рівнів, і тоді знов швидкими темпами почне покращувати ситуація з енергозбереженням, енергоспоживання скорочуватиметься просто тому, що це б'є по кишені. Коли по кишені не б'є, ніхто нічого не скорочує. А ви, пане Олександре, все-таки схильні вважати, що ціна відкотиться до якихось приблизно тих самих показників, які були станом на початок року, приміром? Це не тільки я схильний вважати. Всі європейські та й світові експерти вважають, що ціна на рівні 1000-1100 доларів за кубометр, як за 1000 кубів, як це зараз відбувається, не зупиниться. І ми всі очікують падіння у лютому-березні до рівня щонайбільше 200-300 доларів за 1000 кубометрів. І, власне, зусилля урядів європейських країн сьогодні на цьому сфокусовані, на тому, щоб привести ціни на газ до нормального ринкового стану, а не результатів цієї, шаленого споживання Китаю і такої ж шаленої провокації Газпрому, як це сталося на сьогодні. Робота над цим іде, є багато інструментів, які обговорюються до застосування Європейським Союзом, Європейською комісією, урядами і США, і європейських країн. І перші результати цієї роботи вже починаються, тому що вже ціни пішли від фантастичних 1500-1800 в коридор 1000-1200, але все одно це зависоко для європейського ринку, і всі працюють над тим, щоб вони повернулися в звичний коридор, а звичний коридор – це між 200 і 400.
Ну, деякі експерти навіть схильні вважати, що сьогоднішнє, приміром, зниження, сьогодні відкочувалася ціна значно нижче $1000, пов'язане з прийдешньою зустрічю Великої Двадцятки. Зокрема, будуть обговорювати енергетичні питання енергетичної безпеки ось на ці вихідні, 30-31 жовтня. Ну, але менше з тим, є буквально наостанок, пане Олександре Савченко, я маю на увазі, ви підтримуєте такий прогноз, що ціна відкотиться до... Я не зрозумів прогноз. На початок наступного року 1300, я вважаю, це неправильний прогноз. Мій прогноз на початок наступного року десь 700-900. І далі з тенденцією до стабілізації навколо 500. Чому? Тому що, але я погоджуюсь з колегою, що чим менші ціни на газ, тим більше його споживання. І тому от однією рукою ми кажемо, що люди споживайте менше, але своєю ціновою політикою ми стимулюємо споживати більше. Чому я оптиміст стосовно газу, ринку газу в наступному році? Ну, тому що такі шалені ціни привели до того, що американці почали відновлювати свій газовий потенціал. Такі шалені ціни приведуть до того, що більшість підприємств і людей будуть вкладати в енергозбереження, а значить попит зменшиться, пропозиція зросте. І буде нова ціна рівноваги, я повторюю, на кінець опалювального сезону у мене десь 700-800, а далі з тенденцією до падіння десь до 500. І в наступний вже опалювальний сезон ми можемо увійти з нормальними цінами рівноваги. І от саме головне, що Україна, на жаль, не користується такою унікальною ситуацією і не збільшує радикально споживання газу. І не зменшує, повторюю, видобуток газу. І не зменшує споживання. Ті процеси, які були початі ще за часи Януковича, коли він стимулював переходити з котлів газових на інші альтернативні, через 2 роки припинилися. Але вони дуже ефективні. І ми за умови інтелектуальної праці, конструювання економічних механізмів могли би швидко за рік на 10-15% скоротити споживання газу. Не лише людьми, але й бізнесами різними. Зараз блок іде через бюрократію газову, їм вигідно нічого не міняти. І нарешті треба поставити питання про видобуток газу. Радикально поставити питання. Оце заява Вітренка, що через 5 років ми можемо перестати імпортувати російський газ, як на мене, дуже опортуністично. Це 2 роки вистачить, щоб відмовитись від імпорту російського газу за рахунок 2 факторів: збільшити видобуток і зменшити споживання. Для цього треба дійсно оптимальна цінова стратегія, яка не має бути популістською, але в той же час дійсно мають підтримуватися найменш захищені верстви населення, але не стимулювати їх палити газ, відкривати, як це було вже не один раз. І таким чином на 3-4 рік треба вийти вже на експорт газу. Якщо б ми не були такі недолугі, сьогодні ми могли би продавати газ за $1000, а не купувати його. Розумієте? Всі можливості є. Нездатність проводити адекватну промислову політику і структурну політику приводять от до таких неадекватних втрат життєвого рівня нашого населення. Що ж, друзі, панове, дякую вам. Олександр Савченко, екс-заступник голови НБУ, експерт з питань економіки, Олександр Харченко, енергетичний експерт, були гостями цієї студії. Поки що ставимо 3 крапки, перериваємося на новини і після них зустрічаємося у цій же студії з новим гостем. Залишайтесь з нами.